В ефірі телекомпанії «Круг новини» з оглядом найцікавіших подій на цю годину журналісти інформаційної служби та я, Тетяна Захарян, вітаю вас. Сьогодні у випуску ви побачите. Нові обвинувачування у справі Геннадія Труханова готує спеціалізована антикорупційна прокуратура. Чергове засідання суду перенесли. Компанія, яка володіє будівлями в літньому театрі, подала 13 позовів проти учасників-суботників. Активісти називають те, що відбувається, тиском на них. Акцію «Обережно фасади» провела одеська організація партії «Національний корпус». У керівництва мерії зажадали привести в порядок центр міста. В Одесі відбулася робоча зустріч представників 6-го флоту ВМС США з командуванням ВМС Збройних сил України. У справі Геннадія Труханова повинні з'явитися нові обвинувачення. Спеціалізована антикорупційна прокуратура збирає додаткові матеріали доказової бази. Це може істотно вплинути на результат судового процесу. Чергове засідання Малиновського суду у справі про покупку нової мерії тривало всього хвилин 10. Передбачалося, що прокуратура представить оновлений варіант обвинувального висновку і обґрунтує його матеріали. Антикорупційний прокурор Назар Холодницький направив до суду звернення. У зв'язку з значним обсягом досліджених доказів у судовому засіданні та притягненням до кримінальної відповідальності 8 осіб, прокурори клопотали про надання 3 тижнів як об'єктивно необхідного часу для цього. У зв'язку з тим, що судом надано фактично лише 4 робочі дні для виконання прокурорами вимог статей 338-341 КПК України, на даний час передбачений статтею 338 КПК України обвинувальний акт зі змінами, ним обвинуваченням наразі не складено. Прошу вас, з урахуванням попередньо визначеного Малиновським районним судом міста Одеси графіку судових засідань по даної справі, відкласти призначене судове засідання з 16.04.2019 року. Засідання перенесли на 22 квітня. Можна припустити, що антикорупційна прокуратура не поспішає з однієї причини. Справу збираються передати в антикорупційний суд, який має запрацювати найближчим часом. Там процес почнеться спочатку. Олександр Виноградов, Андрій Терешенко, телекомпанія «Круг». Щасливе в лапках число 13. Саме така кількість позовів подана компанією, яка володіє будівлями в літньому театрі, проти учасників-суботників, що проводяться ось вже 1,5 роки на даній території. Причому в це число потрапили як громадські активісти, так і звичайні городяни. З кожного з них позивач тепер вимагає по 1 мільйон гривень. На сьогоднішній день існує 13 цивільних виробництв за позовами, поданими до активістів компанією, що володіє будівлями на території літнього театру. Про це заявив адвокат активістів Олександр Гуміров. СП «Солінг» пред'явила аналогічні, абсолютно ідентичні буква в букву іски о возміщенні нанесеного якоби «Солінгу» ущерба в розмірі 1 мільйон гривень к кожному из 13 ответчиков. Иски с юридической точки зрения абсолютно примитивные, уровня юриста первого, студента-юриста первого курса. Никаким образом не обосновано, почему люди, пришедшие на субботник в общественное место, считаются такими, что совершают противоправные действия. І головне, не описано, що саме було знищено і звідки взялася сума в 1 мільйон гривень. Участь кожного з 13 чоловік в загальному збитку теж не зрозуміла. Самі активісти вважають дані позови неадекватними і юридично абсурдними. Визиває множество питань сума в 1 мільйон гривень, яка взята, как-то, скажем так, условно, с потолка, по всей видимости. Мы не понимаем ее обоснованности, непонятно состояние сооружения, в каком состоянии находились эти сооружения на тот момент, когда мы проводили там субботники. Хочу подчеркнуть, что мы проводим там субботники уже в течение 1,5 лет. И состояние, оценочная стоимость этих сооружений, она, ну, пускай заявитель доказывает стоимость этих сооружений, почему именно такая вот сумма в 1 миллион гривен. Также хочу рассказать о том, что люди, которым эти иски были предъявлены, они точно так же, как и сумма, взяты с потолка.
Активісти не можуть зрозуміти, як і на підставі чого було визначено факт участі цієї чи іншої людини так званому псуванні майна. Те, що учасник суботника тримав в руках віник або фотографувався на тлі посадженого їм саджанця. Більш того, у громадських активістів, за їхніми словами, викликає подив сама процедура стягування судового збору. Касательно оплаты судебного сбора, как нам известно, в этих исках фирма Solling просила отсрочить судебный сбор по каждому из этих исков ввиду того, что основной деятельностью фирмы теперь является концертная деятельность. Хотя мы знаем о том, что изначально фирма создавалась и основным видом деятельности было предназначение было строительство ТРЦ. Також активісти наполягають на тому, що роботи, які зараз проводяться на території літнього театру, ведуться незаконно, і формулювання «благоустрій» до них ніяк не підходить. Там вот над летним театром висит баннер, на котором написано «Проект благоустройства летнего театра». Вот, а полное его название, которое мы запросили вот, и как бы, вот, зафиксировали, держали в руках, это «Проект благоустройства летнего театра с текущим ремонтом существующих зданий и сооружений». То есть вот в самом этом названии уже таится манипуляция, потому что вообще вот такой вот категории благоустройства нет. То есть это или ремонт, вот, либо как бы это благоустройство. Вот. И так как статус территории летнего театра изменен с конца 2017 года уже, и она стала территорией парка-памятника, вот там возможно только вот конкретные виды работ по благоустройству. То есть это замена покрытия, это там установка скамеек, клумбы, уличное освещение и, в общем-то, все. Мы эту территорию убирали. В действительности сейчас там происходят незаконные работы. Как минимум, потому что то в летний театр, который сейчас проводит незаконные работы на территории летнего театра городского сада, он не имеет оснований рушить, на минуточку, архитектурные как раз элементы, исторические ценности. Крім того, як заявили присутні, при затвердженні проєкту нинішнього так званого благоустрою не було дотримано всіх необхідних процедур. Наприклад, даний проєкт був прийнятий без конкурсу, лише на підставі того, що комусь мерії захотілося, щоб літній виглядав саме так, як хочуть комерсанти. Я, как архитектор, не настаиваю на том, чтобы мой проект реализовывался в таком виде, вот как я его нарисовал, в отличие от того, как это делает Дмитрий Шпинарев, который всячески вот говорит, что вот уже решили, вот так вот и будет. Напоминаю, что по закону есть закон о градостроительной деятельности, который на такие важные территории, а эта территория находится в историческом ареале города Одессы, она находится в территории парка-памятника Горсад, должен быть проведен архитектурный конкурс. Такой опыт уже в городе есть, вот недавно завершился архитектурный конкурс по территории сквера Жанны Гебур. Было подано около 30 работ, то есть из этих 30 работ была выбрана лучшая. То есть вот это вот демократический европейский способ принятия решений, а не когда появляется какой-то человек и говорит, что вот я придумал, делайте, как я сказал. То есть городская власть это утверждает, потому что этот человек с ним как-то аффилирован, ну и все решено. За словами учасників заходу, вони не раз зверталися в Одеську мерію з запитами, щоб отримати відповідь, яку саме суму компанії, яка володіє будівлями на території літнього театру, виплатила в якості оренди за землю, яка, нагадаємо, як раніше належить міській громаді, однак відповіді не отримали. Більш того, як вважають активісти, судові позови проти них не що інше, як спроба тиску з боку міської влади. І ми розуміємо, що компанія Solling виконує в даному випадку роль стандартної, банальної, извините за сравнение, тітушки. Просто есть тетушки, которые выходят и там машут кулаками, есть те, которые выступают в виде там юридических лиц, субъектов, там договоры и так далее, но мы четко понимаем, что за компанией Solling стоит городская власть в лице в данном случае мэра города Геннадия Труханова, за которым в свою очередь стоит Владимир Галантерник и, в общем-то, вот эта криминальная финансовая группа. Зі свого боку, громадські активісти мають намір подати апеляції проти позовних вимог, висунутих приватною компанією. Одеса стає небезпечною для своїх жителів і гостей міста. Будинки в центрі руйнуються з катастрофічною швидкістю. Одеська організація партії «Національний корпус» провела акцію «Обережно фасади».
Ходити по Одесі скоро доведеться тільки в касці або шоломі. Таку похмуру, але, на жаль, цілком реальну перспективу передбачають учасники акції «Обережно фасади». Їх состояние угрожает здоровью жителей, потому что есть фотофиксация, видеофиксация случаев, когда людям просто на голову падали элементы той же лепнины, элементы фасада. Памятники архитектуры. Мы считаем, что это важный элемент, на который нужно обращать внимание, когда ми говоримо о туристичному рейтингу міста. Колона активістів пройшла по декількох центральних вулицях, що входять до туристичних маршрутів українських і зарубіжних гостей. Майже кожен будинок в центрі Одеси потребує ремонту. Чиновники міської ради вже кілька років рекламують програму відновлення фасадів. Те, що зроблено, крапля в морі. Місто руйнується набагато швидше. Замість пам'ятників, що створюють обличчя Одеси, з'являються бетонні коробки висотних житлових будинків і офісних будівель. Одеський фасад! Одеський фасад! Туристам не рад! Туристам не рад! За даними Одеської організації Національного корпусу, 150 старих будинків в місті остаточно втратили первісний вигляд і не піддаються відновленню. Понад мільярд гривень, які депутати виділили з міського бюджету на ремонт фасадів, повинні витрачатися ефективно і прозоро, з докладним звітом про реально виконану роботу. Мы для себя ставим основной задачей мониторить и контролировать то, как будут проводиться эти работы, насколько выделенные средства будут, скажем так, резонировать с качеством проведенных работ, потому что, как вы знаете, совсем недавно тоже циркульное здание, которое в 2018 году реставрировали, снова от него отваливаются куски и так далее. То есть можно говорить, есть факт некачественно проведенных работ. Участники акции провели митинг на Думской площади. Никто из численных чиновников разных подразделений міської ради не знайшов часу для спілкування. Свої вимоги представники Національного корпусу виклали у зверненні до місцевої влади. Лист опустили в ящик для заяв громадян. Згідно з правилами міської ради, його повинні зареєструвати і дати відповідь. Олександр Виноградов, Андрій Терещенко, телекомпанія «Круг». Скляний дах і стіни – нові архітектурні рішення для зупиночних комплексів. Чиновники стверджують, що це комфортно і безпечно. А що з цього приводу думають одесити – в сюжеті наших кореспондентів. У минулому році в Одесі стрімко проводили заміну старих зупиночних комплексів на нові, як відзначала місцева влада, більш комфортні та безпечні. І ось на вулицях міста вже з'явилися нові зупинки, а на обличчях одеситів – смуток і розчарування. Відзначимо, що перед заміною зупиночних комплексів, як пише видання «Репортер» на засіданні виконкому, мер міста підкреслив, цитуємо, «В остановочних комплексах ми увеличили скамійки і урни, щоб людям було удобно. Оскільки зупинки вже встановлені, ми вирішили дізнатися у Одесі, чи так насправді, як розповідали чиновники. Я би зробила так, як було раніше, просто відремонтувала. В питанні естетики дуже красиво. В питанні практичності, звісно, не дуже. Можна було б немножко, зробити побільше цю остановочку. Одне сидіння для бабушек – це дуже мало, тому що іноді бувають і з дітками стоять. Вот. Хотілося б, звісно, цю остановочку розширити. Я не думаю, що тут можна спастись, учитывая там розстояння між кришами. И стенами, и вот он, пожалуйста. Раньше были хорошие, а сейчас плохие. Оно заливает все полностью, оно все полностью заливает. Вот стоишь, оно капает. Нет, отвратительное, честно. Кто придумал, не знаю я. Но нехорошее. Мы лично недовольны этими остановками. Скамейки короткие, два человека сядет, три, остальные стоят. Щодо облицювання зупиночних комплексів, як пише видання «Колокол», как сообщил директор департамента транспорта, связи и организации дорожного движения Александр Илько, новые остановки будут выполнены в соответствии с современными требованиями, не будут нарушать общий архетип улиц, а также состоять из материала, устойчивого к нападениям вандалов. Виходячи, стійкий матеріал – це скло. Що ж, змушені вас засмутити, оскільки цей матеріал, зі слів одеситів, перед вандалами не встояв. То, что стекла сделали, я знаю, на нескольких остановках просто разбивали, и как бы оставалось открытое, все абсолютно незащищенное. Не очень практично. Підіб'ємо підсумки. Зупинкові комплекси стали менше, лавки короткі, від дощу не захищають, оскільки між дахом і стінками є просвіти, а бічні стінки завузькі, так що від вітру тут теж не сховатися. Та й взагалі поміститися на такій зупинці зможе не більше 5 осіб. Так що ні про який комфорт і безпеку навіть мови бути не може.
В Одесі відбулася робоча зустріч представників 6-го флоту ВМС США з командуванням ВМС Збройних сил України. Головною метою даного заходу був обмін досвідом та подальше реформування кадрового забезпечення військово-морських силах нашої держави. В ході зустрічі американських та українських представників військово-морських сил обговорювалося питання про шляхи розвитку та подальшого реформування кадрового забезпечення ВМС ЗС України. Зокрема, було розглянуто питання про заходи щодо утримання військовослужбовців, які знаходяться в рядах ВМС ЗС за контрактом, засоби мотивації проходження служби, управління кар'єрою офіцерського та старшинського складу військово-морських сил України. Розвивається рекрутингова система в Збройних силах, де ми отримали відповідно своє місце. Наші інструктора вже є штатні інструктора, які працюють в новостворених територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки. Після анексії Криму було складне питання щодо набору на військову службу на контрактом. На сьогоднішній день військово-морські сили вже достатньо укомплектовані і збільшується, нарощуються їх спроможності. Тому, відповідно, нам необхідно тепер піднімати якість. І якість створюється тим, що здійснюється відповідна підготовка особового складу, планується їх кар'єрне зростання, здійснюються заходи на утримання на військову службу, тому що треба для того, щоб люди були професійними, треба довготривалий час їхньої підготовки. Головним завданням зустрічі було зробити план дій на наступні роки, а також представити американським колегам програму стратегічного розвитку персоналу ВМС ЗС України «Військовий моряк 2035. Професіоналізм та компетентність», а також ролі місце в ній персоналу. І в результаті провести обговорення та отримати рекомендації по впровадженню даної програми. В Одесі пройшли змагання зі стрільби з пістолета серед поліцейських. За першість змагалися понад 80 правоохоронців. Судді визначили переможців за найбільшою кількістю очок, як в командних, так і в особистих заліках. За результатами турніру переможцем стала команда управління карного розшуку. Друге місце зайняла команда управління по боротьбі зі злочинами, пов'язаними з торговлею людьми. Третя – команда батальйону поліції особливого призначення. В особистому заліку перемогу здобув Акімов Віталій з батальйону поліції особливого призначення. А серед жінок переможницею стала Онищенко Діана з управління по боротьбі зі злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми. Переможці та призери змагань були нагороджені кубками, медалями та дипломами, а також абонементами на відвідування басейну фізкультурно-спортивного товариства «Динамо». Як розповів начальник відділу професійного навчання управління кадрового забезпечення Головного управління Національної поліції в Одеській області Максим Лемар, змагання проведені в рамках спартакіади Головного управління. Мета турніру – активізація спортивно-масової та фізкультурно-оздоровчої роботи серед поліцейських області та підвищення рівня їх професійної підготовки. Наш обіс новин добіг кінця. Далі інформація синоптиків про погоду. Я нагадаю, що новини телекомпанії «Крук» завжди доступні онлайн за адресою kruk.com.ua. Якщо ви стали свідками резонансних подій, інформуйте наших журналістів. Про все важливе і цікаве повідомляйте до редакції за номером телефону 34 00 76. Гарних вам новин, чудового настрою, бережіть себе та своїх близьких. Побачимось. За прогнозами Гідрометцентру Чорного та Азовського морів, 17 квітня в Одесі мінлива хмарність, невеликий дощ, вітер східний 7-12 метрів на секунду. Температура вночі 4-6 тепла, в день 9-11 градусів з позначкою плюс.